Приїхали на наше улюблене місце, де ми зазвичай на вихідний день ставимо машину. От це в самому центрі, здається, Прага 2 на уїзді. Тут безкоштовний паркінг по вихідних. І помітно кількість людей зараз в місті прям колосальна в порівнянні з навіть там місяць назад чи півмісяця назад. Тому що прям так сильно кидається в очі така двіжуха і, як я вже сказав, кількість людей. Взагалі, навіть в тих місцях, де зазвичай раніше були туристи, їх не було довгий час. І от зараз тепер знову дуже багато людей і наче місто знову оживає. Зараз якраз тиждень ЛГБТ в Празі, чи можливо не тільки в Празі. Ну, принаймні тут в Празі багато прапорів висить, багато людей йдуть зараз на Стрілецький острів, і там якийсь фестиваль. От, не впевнений, чи ми туди підемо, але багато людей туди йдуть. У нас був інший план взагалі. Сходить поїсти смачненько чизкейка в Starbucks. От. А ще сходимо на Карлову міст, тому що там дуже багато людей зараз. І має бути прикольно. От прийшли на Ваславське на місці, і ми тут були коли, 2 тижні тому, чи минулого тижня були, да? То людей було в 2 рази менше, ніж зараз. От якраз Чехія почала всіх пускати, окрім українців. Running by the roadside, wait up for me, I'd go anywhere that you do. Put it all out in the open, now we don't have to control it. Put it all out in the open. Ну і так як було відео у нас на каналі про мінуси проживання в Чеській Республіці, то сьогодні хотіли б присвятити саме плюсам. Їх не так вже й багато, бо можливо ми вже привикли до них. Ну, якось так. Тому перший найголовніший такий плюс – це, мабуть, безпека. Тут дуже безпечно і по вечорах, по ночах, якщо ти десь ідеш, то не озираєшся, не дивишся, хто ходить за тобою ззаду і якось не боїшся, що з тобою щось відбудеться. Звісно, бувають різні випадки, але, в принципі, поліція дуже оперативно працює, приїжджає дуже швидко, у випадку чого, і ну, якби, ми відчуваємо себе повністю безпечно тут. Це поки знімаємо це відео, тут ось такий весілля є, є ось такий чеський стиль фотографування. Взагалі їхнє відчуття смаку – це окрема розмова, і я рахую, що в них його немає, цього відчуття смаку абсолютно. І у небагатьох людей є це відчуття смаку. Ну, інший такий плюс, я б сказав би, це коли роблять якісь вуличні роботи, чи асфальт міняють, чи прокладають якісь труби, комунікації, без різниці, якісь вуличні роботи. Вони зачасту лишають купу матеріалів загороджено такими, як би так назвати, желізяками, так, такими опорами для того, щоб ну, люди не ходили по тій території. І зазвичай купа матеріалів там лишається, і вона там стоїть тиждень, може стояти навіть і місяць, і ніхто це не буде чіпати. От, і це трохи, як сказати, спочатку дивно, тому що в Україні якби так лишили якусь бруківку чи якесь залізо, то вже б, не знаю, на наступний ранок цього б вже не було. А тут воно лежить, і нікому воно не потрібно, ніхто його не забирає і не чіпає. От якось так. Це тяжко назвати плюсом, але така, скоріш за все, особливість, що пішоходи, які переходять дорогу по пішохідному переходу, дякують водіям, які зупинилися. Тобто вони їм показують там привітик, ручки махають за те, що вони зупинилися і пропустили їх. Ну і звісно ж, водії зупиняються у 90% в цих випадків вони зупиняються наперед і пропускають пішоходів. А так як в Україні готові переїхати тебе ще посигналять, що ти йдеш по пішохідному переходу. Ну і наступний буде це вічливість. Взагалі я рахую, що чехи вічливі. Вони навіть ті бездомні люди, які на вулицях просять гроші там, то вони перед тим, як звернутися до вас, вони можуть запитати, можу я до вас звернутися чи ні.
ну, якби без такого, щоб залізти зразу, знаєте, там в розмову чи з якоюсь своєю проблемою до людей. Тобто вони так вітаються спочатку, а потім вже починають розмовляти по, ну, на якусь тему. І взагалі там при заходженні в будівлю, там виходу, при заході в магазин, виходу там в ліфт, завжди всі вітаються і прощаються. Це також дуже приємно. Ну і наступний плюс – це буде сортування сміття. Це дуже популярна особливість така Чехії і взагалі Європи. І це дуже добре. Багато що можна сортувати. Це папір, пластик, консервні банки, скло, кольорове, некольорове чи біле, а також ще біосміття. І ще є тетрапаки. Все це окремо сортується і консервні ці пляшки. Наступний буде, мабуть, це ціни на їжу. Вони начебто набагато дешевші, ніж в порівнянні з Європою. Подорожуючи по Європі, порівнявши ціни, то ціни в Чехії на їжу порівняно нижчі, ніж в іншій частині Європи. Можливо, це із-за того, що зарплати тут порівняно нижчі, скоріш за все, у звичайних людей. Ну і, можливо, тому, що тут не євро. Ну і, мабуть, останній плюс, але не менш важливий, це те, що чехи дуже полюбляють собак, домашніх тварин. Собак тут дуже багато, і вони прибирають за тваринами, за собаками на вулиці. Є спеціальні пакетики, вони прибирають сміття, прибирають кашулі після своїх домашніх улюбленців і викидають в мусорний смітник. І також багато закладів, якщо ви прийдете з собакою, то, скоріш за все, нічого вам навіть не скажуть, а ну, вони навіть навпаки, приходьте з собаками, в них там є і мисочки, щоб собака могла попити води, і взагалі от дуже люблять тварин, і це теж, я рахую, дуже приємно. Ну і, мабуть, Оля підказує те, що взагалі в Чехії чисто на вулицях. Ну так, є всякі, я хочу так назвати їх, покидьки, таким поганим словом, люди, які палять і викидають свої окурки прямо на підлогу або з машини викидають. Ну це багато, ну якби велика частина людей, ті, хто курять, отак роблять. Взагалі свині, я рахую їх. От, тому якщо ви курите, то викидайте, будь ласка, свої палки в смітник і не робіть погано цій країні. Тому що самі чехи, ну я ж ті, хто палять, вони будуть викидати, ті, хто свині, а ті, хто нормальні люди, то вони не викидатимуть. Тому що тут не так багато прибиральників, які прибирають вулиці, а людей, які не сміттять, їх ще більше. Тому і тут не потрібне якби прибирання вулиці, як в такому плані. Єдине, що прибирати сміття з опавших дерев, листя з опавших дерев, це єдине, що вони можуть прибирати. А так, типу, просто так на вулиці, як в Україні, кожного дня підмітають, там, то тут такого не зустрічали. Але тут їздить машинка, і вона так смоктує пил, цей весь бруд. А ще є, коли опали листя, вони чекають, поки все листя з дерев упаде. І тоді приходить дядя, він такою не пилосмоком, а як дучиком згрібає все в одну ж кучку, щоб не руками це гребти. І тоді під'їжджає машинка, вони згрібають, да, і в машинку. І викидають. Не так, як в Україні. Все ручний труд, граблі. І кожного дня, а тут чекають. Поки... Тут от, поки все листя не спаде, там може такі вже слої набратися, то вони спало все листя, потім прибирають. От. Але газончики косять. Особливо всім ранку починають під вікном вже косити тобі травичку під вікном. І, звісно, це трохи бісить. Оце їхня компетентність в плані часу, це, звісно... 7-8. Окрема. Покосили і перестали. Дякую. Да, ненавиджу їх. Ну, якщо у вас є якісь особисті плюси чи мінуси на рахунок Чехії, то можете залишити їх в коментарях. Можете також подивитися наші ще відео на рахунок проживання в Чехії. І зовсім скоро має вийти найкорисніше відео про проживання в Чехії. Це саме ті сервіси, якими ми користуємося, і ми ділимося ними з вами для того, щоб ви теж могли їх використовувати на випадок, якщо ви вдруг не знали, чи вам щось потрібно. If it's only for a moment, it's a lifetime of emotion. Put it all out in the open.